Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео розповім про декілька причин, які суттєво впливають на те, що огірки погано плодоносять. Розглядати будемо на прикладі огірків, які ми вирощуємо в нашій теплиці. Це гібрид Мертус. Ми його вирощуємо ось в таких пакетах. І зараз якраз збираємось збирати перші врожаї. Ось він, перший плід, інший наповнюється. Друзі, чому буває так, що не зав'язується плод на самозапальних огірках? Дивіться, коли з'являється огірочок, він виглядає ось так. Маленький-маленький. Потім він може піти двома шляхами. Або збільшуватись почати, або жовтіє і відпадає. Ось буває так, що часто він відпадає і не перетворюється на розвинений плод. Ось вони ідуть, ось так збільшується умовно. Я так показую, що якби шлях вам показую, як поступово він повинен збільшуватись і дійти до ось такого. Але, на жаль, буває так, що він не збільшується, жовтіє, відпадає. Перша причина, надважлива і поширена, це погано розвинена коренева система. Якщо так, то треба провести полив якимось укорінюючим засобом, таким як Радіфарм, або Фертірут, або корневіном, або іншими укорінюючими засобами, простимулювати кореневу систему для того, щоб вона пішла розвиватися більш активно. Інша причина також випливає з того, що погано почувається коренева система, це висадка в холодні ґрунти. Коренева система зупиняється в своєму розвитку і починає погано засвоювати поживні елементи з ґрунту. Рослина зупиняється в розвитку. Що в такому разі робити? Якщо рослина, корінь не працює в холодному ґрунті, то треба живити її через листя. Проведіть, будь ласка, листове живлення якимись добривами, які призначені саме для проведення листових живлень, такими як плантафол, там різні формули. Але ось в такому розвитку я би провів зараз підживлення по листу плантафолом з формулою 20 азоту, 20 фосфору, 20 калію або щось схоже. Якщо рослинка в холодному ґрунті у вас погано розвивається, то треба це обов'язково зробити. Наступна причина – це нестача сонячного світла. Вона зустрічається при вирощуванні огірків в весняний час, коли небо багато часу похмуре. Огірок, він світлолюбива рослина, тому нестача сонця затримує процеси, які проходять в листях, і рослина зупиняється в самому розвитку. Тут нічого не поробиш, треба чекати, поки більше стане сонячних днів. Наступна причина. Якщо достатньо сонця, якщо тепло, якщо ґрунт добрий, коренева система розвинена, але рослина не розвивається, маленька така, сидить в одній парі, як то кажуть, худенька, жовтенька, то, можливо, в ґрунті не вистачає елементів живлення. Тоді, друзі, я би радив провести підживлення рослини для нарощування листової маси. Це можуть бути такі добрива, як аміачна селітра, наприклад. З розрахунку 10-15 грамів селітри на 10 літрів води підживлюємо під корінь. Саме підживлення селітрою, воно більш прискорює розвиток листостеблової маси і сприяє позеленінню рослин. Можна також провести органомінеральним добривом, рост концентратом ось такої формули. Також дуже добрий результат буде при такому підживленні. Рослинка піде скоріше розвиватися. Бідна на елементи живлення земля, в якої ростуть огірки, вона не принесе вам, не дозволить отримати гарні врожаї. Наступна причина – не зовсім підходяща температура повітря, ідеальна температура повітря для нарощування плодів на огірках від 16 до 30 градусів. Якщо постійно холодно у вас в весняний час, то плоди погано в'яжуться. Тому це також може бути причиною. Спробуйте для рослин создати таку більш сприятливу температуру. Ось наша третя рослинка, також там будемо збирати сьогодні перший врожай.
Не можна тримати довго перші огірки, які з'являються, вони суттєво можуть затримати розвиток рослини. Наступна причина, друзі, нестача вологи в ґрунті. Вся волога, припустимо, ми вирощуємо огірки, подивіться, яка велика листова поверхня, і вона у огірка не просто так, вона призначена для випаровування вологи в спекотний час. Коли сонце виходить, воно світить, і рослина для того, щоб трішки охолодитися, починає інтенсивно дихати, виносить вологу. Ось саме випаровування вологи дозволяє рослинці охолонути, щоб не порушились процеси, які проходять в неї. І вся волога йде на випаровування, її не вистачає на налив плоду. А плод на 95% також складається з вологи. Якщо вся волога піде на дихання, а сюди рослина вже нічого по остаточному принципу буде заганяти вологу. Тому, друзі, не пересушуйте рослину під час наливу плодів. Вся волога в першу чергу піде ось сюди, на дихання. Це відвалиться. Пожовтіє, раз, два, три, не отримала вологи достатньо, все, пожовтіло, відпало. Ми нічого не отримаємо. Поливайте, слідкуйте, для того, щоб не пересушити, робіть ось це. Робить мульчування. Воно затримує і допомагає деякий час, коли нам ніколи, притримати вологу. Наступне – це жирування, так зване жирування. Якщо ви перекормлюєте постійно рослину, якщо вона росте в ідеальних умовах, ось у нас такий на межі, бачите, достатньо товсте таке стебло, достатньо великі листя, але вони ж не в 2 рази більше. Мені доводилось бачити листя ще більше, стебло ще товще і не в'яжуться плоди. Чому? Тому що рослині дуже комфортно, їй всього вистачає і вона гонить всі елементи живлення на розвиток зеленої маси. Вона нарощує оцю ботву, і навіщо їй збільшувати плоди? Вона цього не робить. А ми чекаємо, що в цьому робити, друзі, на деякий час виключити азотне живлення від рослини, не проводити підживлення якимось добривами з азотом. Можна провести підживлення монофосфатом калію з розрахунку 15-20 грамів на 10 літрів води. Це фосфорно-калійне добриво безазотне, яке посприяє переводу рослини на наповнення плодів, на переход її в генеративний розвиток. Тобто генеративні органи підуть збільшуватись. Також можна як перевести в такий більш нам сприятливий розвиток наповнення плодів, це трішки знизити температуру, яка оточує, раз на ніч, на 2 ночі, на 3 ночі, тобто підхолодити їх 10-12 градусів, якщо на вулиці прохолодно вночі, друзі, знизьте температуру, просто не зачиняйте теплицю на ніч, залиште відкритим, і в таких стресових, недовгих стресових умовах рослина перекине все зусилля на вироботку насіння, на продовження, так би, свого роду. Вона перестане нарощувати листя, а почне наповнювати плоди. І можна також пересушити. Пару разів пересушити до такого, ось, щоб трішки листячка трішки пожухли. Ненадовго. Пару разів підсушуємо. Це також таким невеличким стресом змусить рослину наповнювати плоди. Також причиною того, що жовті плоди не наповнюються, можуть бути збудники хвороб і якісь шкідники. Уважно подивитись на листя, якщо там вони пожовтіли, можливо, павутинний кліщ, тому треба за цим слідкувати. Але це вже інша історія, друзі. Ось всі причини, які суттєво впливають на те, що не хочуть збільшуватись плоди на огірках. Поаналізуйте, подивіться на свої рослини і зрозумієте, чого їм не вистачає. На цьому відео завершу. Дякую за увагу. До побачення.